Ісусова родина. Роздуми до Слова Божого на спомин введення у храм Пресвятої Богородиці. Коли Ісус ще промовляв до людей, Його мати й брати стояли на дворі, намагаючись поговорити з Ним. Хтось сказав Йому: «Ось твоя мати і твої брати стоять на дворі, бажаючи з тобою розмовляти». Він же відповів тому, хто говорив до нього: «А хто моя мати і хто мої брати?» І вказавши рукою на своїх учнів, він промовив: «Ось моя мати і мої брати. Адже хто чинитиме волю мого Отця, який на небі, той є моїм братом і сестрою і матір'ю». Родина займає в нашому житті багато місця. Ми приходимо на світ у такій чи іншій родині. Зростаємо серед таких, а не інших родичів. І навіть після того, як ми залишаємо батьківський дім, різні родинні повчання продовжують лунати в нашому серці і впливати на наше життя. Пам'ятай, на родину можна розраховувати. Пам'ятай, звідки ти і хто ти такий. А мама так цього хотіла, не засмучуй її. Як було і за часів Ісуса, так і сьогодні. В багатьох середовищах створився навіть своєрідний культ родини. Тому першим кроком віри, який вчинив Авраам, це був вихід з землі, з рідні і дому батька в землю, яку Бог йому показав. Перший і найбільш фундаментальний етап віри – почати слухати більше Бога, ніж своїх рідних. Такий етап також настав був і в житті Ісуса, коли Він в повноті відкрив своє покликання. «Чого ж ви мене шукали? Хіба не знали, що я маю бути при справах Отця мого?» Тому в даному євангельському фрагменті реакція нашого Спасителя зовсім мене не дивує. Ісус не дозволяє земній родині ним заволодіти. Він створює нову родину, яку буде об'єднувати слухання Божого Слова і виконання волі Отця. Читання Божого Слова в спільноті, взаємне ділення Словом, молитва і служіння Господу творять зв'язки сильніші від зв'язків тіла і крові. А що ж з Марією, матір'ю Ісуса? І справді не можемо дозволити, щоб якось применшити її постать. Марія є особливою матір'ю, бо її материнство розпочалося саме від згоди на волю Отця. «Нехай мені станеться по Твоєму слову». Інколи ми молимося до Марії з наміром, щоб вона якимось чудотворним, небесним способом вмовила нашого Отця зробити те, що ми хочемо. Думаю, що це просто береться з досвіду наших родин. Коли батько чогось не дозволяє, ми робимо жалісний вигляд перед матір'ю, і справи йдуть краще. А вона, здається, навпаки, вмовляє нас зробити те, чого прагне Господь. Зробіть все, що Він вам скаже. Нехай Марія, обручниця Святого Духа, випросить нам глибоке слухання і приймання Божого Слова. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.